Над енергетикою так працюємо щодня, тому що у нас в області своєї генерації немає, за виключенням альтернативної енергетики, це 23-25%, яку додали за останнім часом. Зараз дуже потужно працюємо над тим, щоб кредитувалися підприємці, організації, які цього хочуть, вважають, щоб на дахах ставили би своїх підприємств, учбових закладів, медичних закладів, щоб ставили би, збільшували генерацію, щоб зменшити навантаження на центральні сітки. Тому що ви знаєте, що більше 50% генерації, як такої, в Україні немає сьогодні, розбито ворогом. Тому, звичайно, це проблема не тільки Одещини.